Я не виключаю таких дій з боку Російської імперії. Ми готуємось. Все розповісти не можу, але ось вам маленький факт. Дальність ракетного комплексу «Нептун» дозволяє застосовувати його з материкової України на підходах до Севастополя. Ось там і подивимось. Як тільки ми зрозуміємо, що в Криму почне відновлюватися канал, туди буде вливатись фінансовий ресурс Російської імперії. Так, я так їх називаю. Це імперія з диктатором на чолі. То це буде вірним сигналом того, що Росія готується до повномасштабної конфронтації. І тоді нам доведеться відповідати на виклики. Ми готуємося до повномасштабної військової конфронтації, розуміючи, що якщо така станеться, то, на жаль, це буде багато втрат і наших воїнів, і цивільного населення. Багато хто зараз цього не розуміє, хоча в країні 7-й рік іде війна. Зараз ми робимо посилення на морі. Президент і міністр оборони дали ВМС карт-бланш. Розробляється проект будівництва нових місць базування флоту. Ми не можемо перебувати тільки в маленькій Гавані в Одесі і в маленькій Гавані в Очакові. Зараз приймаються рішення, передаються земельні ділянки на берегах Чорного та Азовського морів для створення достойних баз. Тепер моє завдання зробити так, щоб основний удар ми могли прийняти не на березі, а на морі. Ми повинні зробити так, щоб противник перебував біля свого берега, знаючи, що ми сильні. Зробити так, щоб ми не чекали, коли він прийде до нас. Ну а вот в интервью «Левому берегу» лейтенант-генерал армии Соединенных Штатов Америки Бен Ходжес отметил, что Россия может не ограничиваться Херсоном. По его словам, под ударом находится и Одесса. Давайте послушаем цитату. Я не думаю, що Росія бачить своєю метою винятково Херсон. Упевнений, що для Москви ендшпілем буде повноцінний контроль над простором українського чорноморського узбережжя від Одеси і до Керчі. Це допоможе їм не просто ізолювати Україну від Чорного Азовського моря. Все це, як мені видається, стане відмінною стартовою платформою для більш активних дій Росії в Сирії, в Східному Середземномор'ї, в Лівії. А це вже дозволить росіянам домогтися домінування в регіоні. Киев не готов к реальным боевым действиям. Если украинские военные решатся на провокацию в отношении России, она закончится для Киева плачевно. Так уверен первый заместитель председателя комитета Госдумы по обороне Андрей Красов. Давайте его послушаем. Все закінчиться для України сумно. В Україні є якась армія, вона проводить паради, але до реальних бойових дій Збройні сили України не готові. Якщо вони зважаться на якусь провокацію, для України все може закінчитись дуже плачевно. Нехай згадають сумний досвід Саакашвілі. Це угроза? Ну так. Так, це є такий, сигнал, так, щоб не розслаблялися, іншими словами. Але я думаю, що, очевидно, що українським військовим є як відповісти. І очевидно, що наші війська перебувають в хорошому стані. Ми помітили, що останні 5 років Україна нарощувала зенітно-ракетне озброєння. І ми маємо пам'ятати, що з боку Криму, так, там стоїть не оборонна, так би мовити, військове угрупування Російської Федерації, а ударна. Це є велика різниця. І тому... Бен Ходжес говорит же про Одессу, да, вот сейчас, что зараз з Одесою складно. Россия может не ограничиться Херсоном, а может пойти на Одессу. Давайте предположим, что Российская Федерация высаживает свой десант в Одессе. Ну и что? Может ли новое украинское, вот наше сейчас руководство с его нынешним состоянием, да, справиться с этой ситуацией, когда Россия применит очередную агрессию? Я думаю, так. Скажімо, дуже часто говорить Зеленський, там от він умовно там з Путіним скажімо, помириться і так далі. Зеленський має абсолютно чітку позицію про Україну.